в аеропорту Бориспіль. Сьогодні в нас добра нагода знову зустрітися. Сьогодні ми будемо говорити про новий сервіс в аеропорту Бориспіль, який є не лише новим сервісом в Києві або в аеропорту. Це перший капсульний готель в Україні взагалі. То дуже рідко ви побачите можливість повноцінного готелю саме в термінальному комплексі. Тому всі шукають ці рішення, які займають мінімальну кількість площі. От. Тому це є або якісь там невеличкі міні-готелі, або те, що набирає там популярності у світі, це саме капсульні готелі. Тому ми сьогодні презентуємо капсульний готель, ми про нього поговоримо, він є цікавим, він надає точно базові потреби всі, які необхідні пасажиру. І на сьогоднішній день ми вже обслужили кілька сотень пасажирів. Поки ми тестували, ми приймали безплатно, але от з 4 июля ми почали давати услуги за деньги. Три роки назад я, як пасажир в одному з європейських аеропортів, довго ожидав рейс, і мені прийшлося ночувати в аеропорту в некомфортних условиях на скамейці. Да, я поэтому, собственно, задумался об этом и решил такой сервис попробовать. И это выключатель, вернее, повторитель выключателя. Там дальше тоже есть выключатель для света. В каждой капсуле есть приточная вентиляция, которая регулируется поток воздуха, кому как. Дальше идут розетки с USB и 220 вольт для подзарядки, полотенцедержатели, крючки, повесим еще в кармашки для хранения мелких вещей. Вот. Здесь есть шторка, которая закрывается,